Я розумію, що на вас сваляться шишки стосовно залізниці, але я ж недаремно уточнював, чи повернули в керування, чи ні. Я не знаю, як ви нею керуєте, але і чи ви можете відповісти на питання, що робити з Київською міською електричкою, яка, в принципі, належить до Укрзалізниці. Там виявилося, 22 жовтня була ситуація, що кияни просто перегородили її шлях через те, що вона, некомфортна, входить невчасно, і це людей просто обурює, тому що це не міська електричка, це скотовозка. Якщо порівнювати з системою S-Bahn в Німеччині, міський транспорт, або подібні електрички є, вони навіть під землею курсують в Парижі, то у нас це навіть не позаминуле століття, я не знаю, що це і як, і що з нею можна зробити. Тому що, я перепрошую, навіть в Москві, там зробили міську електричку, купивши німецькі вагони, переоблаштувавши станції, і це виглядає так само, як в тому ж Берліні. В випадку залізниці її не повернули. Я туди маю можливість якимось чином втручатися чи виправляти ситуацію, коли там починаються серйозні проблеми, як зараз вантажними перевезеннями, хронічні пасажирські перевезення. В випадку Київської міської електрички це відповідальність міста Києва, насправді. Це ще було передано, система Укрзалізниці. Це ще було передано у 2012-му, якщо не помиляюсь, році на баланс міста Києва. Київ замовляє послуги по перевезенню в Укрзалізниці, але відповідальність повністю КМДА. Дійсно, останній випадок обурливий. Ми якраз в понеділок спілкувалися з мером міста Києва паном Кличком. Наступного тижня зустрічаємося у трьох. Я, керівник Укрзалізниці Кравцов і мер міста Києва Кличко, для того, щоб знайти джерела фінансування, відремонтувати цей S-Bahn київський, так, і забезпечити його ритмічну роботу, чого немає ні першого, ні другого. Взагалі нічого немає. Я не знаю, я їх збоку дивлюсь, і я і близько підходжу. Сама електричка є. Сьогодні ми якраз як подорожували з прем'єр-міністром цим повітряним експресом в лапках, то була можливість прем'єр побачити стан київської електрички, і, звичайно, це теж не викликало його захоплення. Зрозуміло.